Далі до подій на фронті, а там відбулося 74 бойових зіткнення минулої доби. Найскладнішою залишається ситуація на Авдіївському напрямку. Окупантам вдалося прорватися і закріпитися в Очеретиному. Вони кинули на його штурм до 4 бригад. Щоб вибити їх звідти, наші бійці вивели додатковий резерв. У селищі тривають важкі бої. Крім того, ворог намагається прорвати нашу оборону. На Бахмутському напрямку, в свою чергу, Збройним силам України вдалося повернути під свій контроль острів Нестрига на Херсонщині. На прямому зв'язку з нами Максим Матвійчук, це командир взводу розвідки бригади «Рубіж», офіцер Національної гвардії України. Пане Максиме, добрий вечір вам. Добрий вечір, студія, добрий вечір, телеглядачі. Ми зараз продовжимо говорити про те, що відбувається на фронті, в зоні вашої відповідальності, але вже на екрані з'явився QR-код, і ми просимо долучатися принагідно наших глядачів. А вас, пане Максиме, я дуже попрошу розказати, на що ми обов'язково маємо задонатити гривню, 2, 10, 20, 15, скільки хто може, що ви потребуєте зараз, на що цей збір оголошений? Що ж, це збір безпосередньо для роботи FPV, для нових коптерів FPV, які зможуть краще знищувати противника безпосередньо на лінії зіткнення і в тилах, не дозволяючи противнику під'їхати ще навіть до лінії розмежування само. А також в майбутньому для засобів нічної роботи, для того, щоб ми могли в той час, коли противник взагалі нічого не бачить і не може працювати, щоб ми могли набагато краще, ефективніше використовувати цей час для подальшого знищення. Угу. Долучайтесь, будь ласка, друзі. А наскільки відчувається дефіцит у вас цих засобів ураження і розвідки? Засобів ураження і розвідки сильного дефіциту зараз на даний момент немає. Є велика нестача іменно в вогневих засобах. Тобто, умовно, це візьмемо снаряди, яких дійсно не вистачає. Нічних засобів спостереження, про яких я казав вище. Чому? Тому що вночі противник сліпі котята, як я це вже неодноразово повторював, вночі вони не бачать далі своїх відносно рук. І в цей момент, що силам оборони України, що бійцям бригади «Рубіж», необхідно якраз саме точно використовувати цей час в той момент, коли противник не в змозі не те, що наступати, а й оборонятися. Цей час необхідно використовувати для того, щоб відновлювати свою тактичну ситуацію і не забувати знищувати противника в його же тилах, що нам це і дозволяє в майбутньому. Те, що відбувається зараз на тому напрямку, де ви знаходитесь, як діє ворог, чи змінюється тактика, і що сьогодні відбувається, які результати цього дня? На сьогоднішній день противник далі не полишає спроб проводити штурмові дії не тільки в районі Часового Яру, але й на Діївському напрямку і практично по всій лінії розмежування. Але видно, що він не має сильних своїх резервів, які вже стягнув на певні участки фронту, де пробує розвинути успіх, і тим самим інша ділянка фронту зараз знаходиться в відносній спокійності в багатьох місцях. Перший нюанс, другий нюанс. Противник зараз досить сильно проводить штурмові дії іменно штурмовими цими м'ясними штурмами, яких називають «Шторм В», «Шторм З», при підтримку їх десантних військ, як елітою армії Росії, як вони її себе називають. Третє, противник досі знищує артилерію і авіацію практично прифронтові міста вщент. Умовно, на той самий час Яр, можна зараз навіть роздивитися, що місто вже по факту без комунікації і без логістики в принципі. Авіація противника нищить місто день за днем. На даний момент противнику в районі Часового Яру необхідно вийти на так звану лінію Сєвєродонецьк канал, яку він досі прорвати ніяк не може, тому що для них це досі є неймовірним укриттям наших сил оборони і унеможливлює в майбутньому просування техніки далі на захід. Тобто їм буде необхідно створити так званий плацдарм, де їхня техніка зможе проїхати, де вони зможуть провести інженерні якісь загороди, для того, щоб техніка проїхала, умовно, ті самі понтонні певні мости. Але для того, щоб зробити цей плацдарм, це вже буде необхідно положити дуже велику кількість сил. Для того, щоб закріпитися і розвинути успіх, так само. Тому противник зараз на даний момент всіма силами пробує місто обійти з флангів, для того, щоб розвинути успіх і загнати так званий вогневий мішок Сил оборони України. Але на даний момент, що бійці лінії розмежування на Сил оборони України в Часовому Ярі, що бригада «Рубіж», не дає можливості противнику в загальному і в цілому просунутися. А якщо вони просуваються, то по факту, як це видно з коптерів і вживу, вони йдуть по кістям своїх. Максиме, за той час, доки ви є учасником цієї війни, за вашими спостереженнями, як змінилися дії росіян?
На даний момент я в самій армії на війні знаходжуся 17-го року, і противник видно, що він не стоїть на місці і дуже сильно розвивається. Перший їх плюс – це мобілізаційний ресурс. Відверто, в них достатньо гарматного м'яса для того, щоб відправляти людей на фронт. А розумних, скажімо так, спеціалістів вони тримають десь в тилах, які вміють аналізувати, діяти, знаходити наші слабкі місця і вже відправляти їх на так звану точечну роботу. Це перший нюанс. Другий нюанс – досить добре видно, які підрозділи стоять проти тебе. Умовно, коли ти воюєш з тими самими вагнерами, як це було в бою під Бахмутом, було видно їх одну тактику. Вони діяли по принципу «цель оправдывает средства». Тобто, умовно, вони могли положити роту тих самих зеків штурмовиків, але жоден опорний пункт чи якесь цю будівлю вони візьмуть, не дивлячись ні на що. А якщо дивитися на так звані ЛДНР, ОРДЛО, на вихідці з Донецька, Луганська, які воювали з силами оборони України вже протягом тодішніх 8 років, спочатку АТО, вони була інша тактика. Вони були більш обізнані на початку повномасштабної, зміли краще воювати. Якщо ми беремо на початку повномасштабної Міністерство оборони Росії і самі Збройні їх сили, вони тоді були взагалі, ну, по факту, як нас так кажуть в армії, нулячі. Вони не вміли ні воювати, вони не вміли проводити складні бої в умовах нашої місцевості. Але на даний момент їхні, вони також не стоять на місці, вони розвиваються, вони беруть найкраще від нас. Ті самі FPV-дрони, ті самі розвідувальні дрони БПЛА по типу «Мавіки», які ми використовували часто на фронті, вони розуміють їх ефективність і починають також використовувати проти же нас. Тобто, по факту, ми або вони придумуємо щось нове, яке діє на фронті, і противник, опонент починає вишукувати можливість його знищення і переманювання цієї інформації на себе. І такі так звані кішки-мишки ми граємо вже протягом всієї війни, напевно, спочатку АТО. І будемо грати надалі. І той, хто більш пристосований, той, хто швидше вивчає нові технології, той і переможе в цій війні. Максиме, ще питання. Є інформація від Сергія Чауса, це начальник Часоярської міської військової адміністрації. От він повідомляє про те, що в Часовому Яру залишається 681 мешканець. На щастя, дітей немає, але це ті люди, які завжди в небезпеці. Ми знаємо, що ви також берете участь в тому, аби контролювати, евакуювати за можливості. І, звичайно, не секрет, що росіяни часто прикриваються українцями для того, щоб наші військові не били у відповідь. Скажіть, будь ласка, от питання евакуації, того, як це працює зараз в цій одній з найгарячіших точок фронту. Тільки лаконічно попрошу вас, час обмежений. Зрозуміло. На даний момент цим займаються спеціальні підрозділи, або згідно наказу, або ті умовні білі янголи Національної поліції України. Кожний раз вивіз цивільних людей з лінії розмежування безпосередньо з бойових дій – це дійсно дуже важко. І цим людям можна лише віддати честь і хвалу за їх неймовірну роботу. Але ми мусимо розуміти, що допоки є можливість з лінії розмежування, людям необхідно покинути територію, допоки вона не стане тилом. Допоки ця лінія розмежування там небезпечна і за людей все одно ми боремося. Тим самим ми тратимо наш час і наші сили, які могли би задіювати на безпосередню війну. Максиме, дякуємо за інформацію, яку ви нам надали. А я вам надаю інформацію, що за час нашого спілкування 130 тисяч гривень наші глядачі передали на те, аби у вас було більше ефективних засобів ураження для знищення ворога. Максим Матвійчук, командир взводу розвідки бригади «Рубіж», офіцер Національної гвардії України, був з нами на прямому зв'язку.